У ніч на 5 червня окупанти атакували Україну знову ж таки безпілотниками. Було запущено 27 БПЛА, вже звично, ви знаєте, це є шахеди 131, 136, які не надає Іран Росії. Так от, до відбиття повітряного нападу, повідомляють повітряні наші сили, були залучені засоби РЕБ, радіоелектронна боротьба, звісно, що це мобільні вогневі групи сил оборони. Загалом з 27 шахедів, які були запущені із Криму, було ліквідовано 22 літаючих об'єкти росіян. Показник трішки нижчий, ніж попередні рази, але загалом тенденція виглядає наступною, що наші оборонці дуже добре і вміло вправляються з знищенням саме шахедів. Дуже нерідко цей показник доходить майже до 100%. Тим не менш, ворог продовжує запускати їх регулярно по території України. Якщо говорити про тимчасово окупований півострів, звідки і запускали росіяни саме свої шахеди, то агенти руху теж повідомляють, що російські окупанти виставили старі баржі вздовж Керченського мосту, аби захистити його від українських безекіпажних морських катерів. Також стало відомо партизанами те, що росіяни перекидають додаткові сили протиповітряної оборони у районі міста Керч. Представники руху теж зафіксували їхню дислокацію, що свідчить про підготовку до неминучого удару з їхньої військової логістики. Баржа у порту Кавказ була лише підготовчим етапом. Очікується прожарювання і у цьому напрямку. Нагадаю вам, що минулого тижня було уражено саме північніше від Керченського мосту порт Кавказ. І загалом робота наших сил оборони по військовій критичній інфраструктурі тимчасово окупованого півострову вражаюча, тому що в місті Архангут, Джанкой, навіть Армянське, всюди було влучання і в радіолокаційну систему Неба-М, і також їхні комплекси С-300, С-400, про які особливо С-400. Експортний варіант називається «Тріумф». Вони, коли продають росіяни, то розповідають, що це аналогів нет, воно збиває все, що лише можна на планеті Земля. Ну, але бачимо, абсолютно це не так. До речі, про удари по Керченському мосту і неминучі удари, неминучий третій удар, у цьому запевняють і німецькі наші колеги, тому що українська армія, на думку аналітиків видання Більд, готується до того, аби завдати нового удару по Кримському мосту. Наприкінці минулого тижня українська армія атакувала в Криму російські пароми «Авангард» та «Конротрейдер». Російські джерела повідомляють, що для ударів по них використовувалася західна зброя, а саме ракети «Ерекамс» та «Storm Shadow». При цьому російська система протиповітряної оборони Криму вкотре дала збій. Деякі спостерігачі вважають, що удар по поромах може бути ознакою підготовки до нової атаки на Керченський міст. Згідно з цією версією, Україна хоче зробити так, аби Росія не могла одразу знов розраховувати на пароми, як на заміну залізничному маршруту до Керчі. Нагадаю вам, що окрім переправи Керченської, де є автомобільна і залізнична смуги, наш ворог на півдні країни, починаючи від Таганрогу, Ростову, далі через Маріуполь, Бердянськ і рухаючись до сухопутного перетину Запорізької області з Кримом, завершує, можливо, і завершив вже будівництво залізниці. Саме цією залізницею вони хочуть в основному забезпечувати свої окупаційні війська як на півдні нашої країни, так і на схід, в напрямку Донецьку. Раніше, нагадаю вам, що керівник Головного управління розвідки Кирил Буданов казав, що все відстежується, про все відомо. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, коли буде відповідний момент, а в ГУРі, напевно, що знають, коли найкраще, буде повідомлення про те, що є розгромлення цієї залізниці, ну або як мінімум пошкодження певної частини цього полотна.